23 листопада під час засідання виконавчого комітету затверджені фінансові плани комунальних підприємств «РЕУ-3», «Уманьводоканал», «Комунальник», «Архітектурне бюро», «Телекомпанія Умань», «Умань-Теплокомуненерго», «Магазин книги», «Кіновідеомереж міста Умані» на 2018 рік. Погоджені результати конкурсу з перевезення пасажирів міським автобусним маршрутом номер 10А «ГРЕС-Нова Умань», «Графік-3». Окрім того, внесені зміни в положення про архітектурно-будівельну комісію та надано дозвіл на переведення садового будинку у жилий. Надано дозвіл на укладення угод, що потребують нотаріального посвідчення. Прийнято ряд рішень, що стосуються неповнолітніх уманчан. Розглянуті заяви громадян з питань квартирного обліку. Вирішено відзначити уманчан почесними грамотами виконавчого комітету Уманської міської ради з нагоди професійних свят та ювілеїв. Прийнято рішення про реєстрацію помічника дієздатній фізичній особі та про надання одноразової матеріальної допомоги окремим громадянам. У період між черговими засіданнями виконавчого комітету було прийнято одне рішення в робочому порядку про фінансування видатків, пов'язаних з діяльністю і забезпечення становлення та розвитку місцевого самоврядування щодо продовження розміщення соціальної реклами. Також в ході засідання виконавчого комітету міський голова Олександр Цибрій за багаторічну сумлінну працю та з нагоди ювілейних днів народження вручив почесну грамоту виконавчого комітету Тамарі Волощук, медичній сестрі Центру соціальних послуг управління праці, та подяку міського голови Шумку Михайлу, сторожу служби господарського забезпечення виконавчого комітету.